Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас мав би бути огляд лічильників, бо початок слідуючого місяця, скільки я там зазвичай напалюю, показую. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то в мене є вся альтернатива, що є тільки можлива: вітряк, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ для опалення, сонячний колектор. І тепловий насос саморобний. Заходьте в опис під відео, дивіться там, вибирайте, що вам подобається. О! Але була в мене гроза недавно, от в кінці місяці, і вимикалося світло там декілька разів, і ті лічильники, всі показники позбивалися там. О, там на одному взагалі нулі були, а на другому щось там 3000 показувало з лишнім, ну щось таке незрозуміле, тому я їх обнулив 1-го числа, і тепер там уже йде за вересень, будемо дивитися. Взагалі-то треба, мені здається, зробити автономне живлення цих ваттметрів, тим більше, що в мене акумулятор є, і 12 вольт, бо він, ваттметр цей, може живитися і від того струму, що проходить через нього, ну там, на нагрузку оцей з панелів, але бажано краще його ще до того ж запітувати від якогось незалежного джерела живлення 12 вольт постійного надійного джерела, бо панелі це не годиться, воно вранці ввечері буде моргати, виключатися, коротше, це пропало. Ну, я вам і так скажу, що в мене там десь 250-270 кВт було з двох моїх полів. О, так що можете підрахувати економію, десь 250-270 кВт точно було. О, а з мережі я спожив десь гривень на 50. Да, це освітлення нічне, там холодильник і все таке. А от основне 250 кВт, то зекономила моя сонячна електростанція. Але я сьогодні взагалі-то хотів поговорити не про це, а про сонячне опалення в цілому. Чому? Я це так, ну, гуляю по Ютубу, дивлюся, і дуже різні думки є у різних авторів, блогерів, хто цим займається. Там, от дивився, недавно навіть спорив там з одним по опаленню, він категорично заявляв, що сонячне опалення це не варіант, воно неможливе, ненадійне, непередбачуване, його не можна розпланувати, і знати там завтра буде те сонце чи не, надіятися на нього не можна, начебто й правда з першого погляду, да? Є друга думка, теж є один там автор на Ютубі, то він взагалі тільки про сонячне опалення енергію, це в нього канал, тільки про це. Але чомусь він не концентрується тільки на якихось концентраторах, колекторах, от такому, на сонячні панелі електричні, чогось він не цей. Але він просуває це опалення, і такий вид опалення будинку просуває, і каже, теж приводить розрахунки там всі, що от за рік стільки-то енергії падає на от наші колектора сонця, на квадратний метр, там все це висчитує, і дійсно виходить тим по тим розрахункам, теоретично, якщо б цю сонячну енергію ще акумулювати літню, то її хватило би для зими. О, вроді би, начебто і це теж правильна думка. От, і я так думаю, що виникає у пересічного громадянина, який не є користувач сонячної енергії, таке збентеження, якби питання, хто ж правий, дійсно, чи мені робити ту сонячну електростанцію для опалення і сонячний колектор, чи варто надіятися на сонячну енергію в такому розумінні опалення, чи ГВС, чи що, чи не варто, чи це єрунда. От такий, ну, якби розбіг виходить, думок, кардинально різні думки, як вам у цьому всьому зорієнтуватися. І сьогодні я вам, як користувач сонячної енергії, навіть сподобалось навіть самому, користувач сонячної енергії, да. О, я вам як користувач сонячної енергії, от свій досвід викладу, що я про це думаю і чи варто на це надіятись. Ну, до справи, як завжди, ви ж знаєте, що істина, вона десь завжди посередині, от між цими двома кардинально різними в різних напрямках думками, що там не можна, а там можна. Що я маю на увазі? По-перше, дійсно,
Сонячне опалення, я завжди кажу, не може бути як основний вид опалення. Вид, на який не можна надіятись, він не може бути головний, він може бути допоміжний, вторинний, допоміжний до основного. Основне опалення це може бути тепловий насос, ну якщо світло теж буде, але це все одно більш надійно. Дрова, якесь пічне опалення, твердопаливне опалення, навіть газове, ну газове мабуть теж зараз не надійне. О, ну оце таке більш-менш. А от сонячне опалення, воно може бути як допоміжне до цього основного. Коли є основне опалення, ми топимо основним, але є коли є сонце, то ми не використовуємо, я не використовую основне опалення, використовую сонячне. От такому погляді, от такому сенсі, це дуже-дуже корисно і вигідно. От чому я й казав, що істина десь посередині, да? З однієї сторони не можна, але як вторинне, допоміжне, це просто супер, просто супер. Для економії основного опалення, ну, я вам так скажу, якщо взяти, наприклад, літо, от сезоном, по сезонам, давайте розіб'ємо, подивимося, літом у мене взагалі зайва енергія сонячна. Сонячної енергії стільки, що я її не використовую навіть для всіх своїх потреб. Ну, мені стільки не треба. Сонячної електростанції на 8 кВт, у мене хто не знає, я використовую десь близько 20-25% всього-навсього електроенергії влітку. Все остальне вона просто пропадає і нема куди дівати. О, колектор сонячний теж стоїть, він не працює, ну навіщо його включати літо. А от уже з вересня, от уже зараз навіть, якось так з перших чисел вересня, так різко похолодало. І я вже задумуюсь, щоб запустити сонячний колектор. Я вам потім це все покажу. Я його включу. О, і я вже з вересня місяця буду використовувати сонячну енергію повністю на 100%. От, мабуть, якщо це не потепліше, а це таке буде 16-17 до 20 градусів у нас навіть зараз отак, то я вже скоро включу колектор і сонячну електростанцію, або щось одне, а потім і друге, і буду використовувати 100% сонячну енергію восени. І мені цієї енергії вистачає, судячи з минулих років, до листопада місяця, до початку листопада, це якщо такий листопад уже буде темний, буває, хоча б в минулому році листопад був досить сонячний, і мені вистачало сонячної енергії на все, навіть без теплового насоса, аж до середини листопада вистачало. Потім я запустив тепловий насос, бо сонця вже різко якось не стало. О, і в мене вже перейшло сонячне опалення з основного в вторинне, допоміжне, а основне сталося тепловий насос. Тепловий насос у мене працює кусок листопада, грудень, січень, лютий, десь до кінця лютого, це як основне опалення. І вже з кінця лютого, початок березня, вже оп'ять переймає естафету сонячне опалення, тобто сонця вже достатньо, щоб опалювати будинок і забезпечувати його повністю електроенергією, теплом, гарячою водою. Сонця вже тоді достатньо. О, і так до кінця весни, зрозуміло, вже теж. Опять літом я вже це розказував. Все взагалі-то впирається в розміри нашої сонячної енергетики. Якщо ви надумали, наприклад, робити сонячний колектор, а це дуже корисна штукенція, о, я вам скажу, дуже недорога і корисна. О, ну, наприклад, в порівнянні з панелями, панелі дорогі, о, то не треба робити там сонячний колектор квадратний метр там, чи півтора квадратних метра, маленький, там, щоб спробувати. Не треба нічого пробувати. Робіть відразу нормальний, великий сонячний колектор. У мене, можете подивитися, як я свій робив. У мене там є плейлист сонячний колектор, як я там все робив. Може, ви не такий схочете, якийсь другий, але там дуже багато корисних таких ідей, які можна застосувати в будь-якому сонячному колекторі. В будь-якому. У мене повітряний сонячний колектор, ну він найпростіший. Нема ніяких жидкостів, там якихось незамерзаючих утечок, там оцих промежуточних теплообмінників не треба, нічого. Повітря, вентилятор, воно собі видуває, задуває, все там працює, все нормально. О, так що сразу робіть нормальний, великий. У мене 6 метрів квадратних сонячний колектор, і я б його би, так дивлюся зараз, аби я ще й більший зробив, да, десь може на 8 навіть квадратних метрів, бо, ну,
взагалі-то скільки там сонця, десь енергія сонячна падає десь взимку близько 500 Вт на квадратний метр, от і рахуйте так от приблизно, навіть навіть 400 там потері всякі, там втрати є, ну 6 квадратних метрів по 500 Вт це 3 кВт, так? Так, 3 кВт десь виходить, це досить непогана потужність така, ощутима така, що можна дійсно, ну, щось опалити там декілька кімнат сонячним колектором, ну, досить непогано. 8 кВт сонячних панелів самих у мене нічого більше немає, ніяких там апаратури, інверторів, екібів, АКБ теж, я так бачу, мені достатньо. Я більше не буду нарощувати свою сонячну електростанцію, бо мені цієї потужності вистачає, ну, практично завжди. Якщо нема сонця, то й не вистачить 30 кВт. 8 кВт, 4 у мене було кВт раніше на криші, тільки 4, то я відчував таку нестачу, часто відчував. А 8 кВт, 4 на південний схід, 4 на південний захід для того, щоб, ну я вже це пояснював, дивіться там, для того, щоб розтягнути цей виробіток на протязі дня, щоб в мене і вранці, і ввечері було достатньо енергії, там, наприклад, для приготування їжі. Днем її і так вистачить, як ви ті панелі не ставте, днем її от так. От, от така моя думка як користувача сонячної енергії. Висновок, давайте так зробимо, щоб, бо я багато моє щось набалакав, щоб воно хоч щось в голові відклалося, висновок. Сонячна енергетика, сонячна альтернатива, сонячна енергія не може бути як основний вид опалення. Ну ніяк не може, це правда. Надіятись на сонячну енергію кожен день, планувати якесь опалення і в хаті, в своїй майбутній там, чи при будівництві, орієнтуючись тільки на сонячне опалення, неможливо, не треба і не раціонально. Бо ви в кінці кінців в якийсь прекрасний день задубієте, бо коли не буде сонця, день, два, три, навіть з теплоакумуляцією. Основне опалення плануйте якесь інше. Тепловий насос саморобний, там дров'яне, ще якесь. А от сонячне допоміжне до основного, для економії основного опалення, це от така штукенція. Я от літом, взимку навіть, так вам скажу, десь навіть взимку, це листопад, кінець, грудень, січень, там мало сонячних днів, десь там була 5, 6, 7, 10 сонячних днів, але тепловий насос я непогано ще й економить електроенергію моє, це сонячне. Вся енергетика, десь я думаю, так, ну, до 20% точно. 20, ну, 25, ні, ну, десь 15-20 точно відсотків я економлю. Якщо це ще й великий був би в мене будинок, то це взагалі значна була б економія електроенергії або газу, або дров. Так що сонячне опалення це як допоміжне, але воно має бути, це безкоштовна енергія, яку треба, просто треба брати і використовувати, за яку не треба платити, треба тільки поставити перетворювач, якийсь там колектор, сонячні панелі і все, і брати цю безкоштовну енергію, яка завжди кругом є, всюди. О, ну, не завжди, може, якийсь день є, якийсь немає, але її треба використовувати як допоміжне, вторинне опалення до основного. Ну, от така моя думка. Я вважаю, ну, як користувача цієї сонячної енергії, я як, да. О, щоб вас оце, ну, хотілося прояснити трохи ситуацію, бо, ну, я ж кажу, хто не сталкувався з цим, не опалювався сонцем, не використовував цю сонячну енергію, може трохи тіряться в оцій всій інформації, дезінформації часто навіть буває на Ютубі. Ну все, якщо у когось якісь залишились питання, пишіть, питайте, дивіться, там в мене все є. Зараз виникнуть плейлисти, де ви можете подивитися все. Все, всім до побачення, до слідуючих відео.